Доброго дня, шановні друзі. Хотів ще раз привернути увагу до вчорашнього парламентського сесійного дня. Вчора за ініціативою депутатів Комітету оборони і безпеки на протязі дня був фактично заблокований прийняття законопроекту 4057 про конфіскацію активів Януковича та його оточення. Хочу ще раз звернути увагу на цинізм, демагогію, брехню деяких політиків, які з цієї трибуни нам розказують про захист інтересів держави, обороноздатність, пенсії. А коли справа доходить до прямих обов'язків, а саме голосування за ті чи інші законопроекти, фактично показують, що вони є агентами впливу Януковича та його оточення. 5 разів вчора ставився на голосування законопроект 4057, 5 разів він був провалений. Дорогі друзі, я хочу звернути увагу, що саме з цих коштів уже в бюджеті закладено 7 мільярдів гривень на модернізацію та закупівлю озброєння. Саме з цих коштів закладено 2 мільярди гривень на розвиток космічної галузі. Саме з цих коштів закладено підвищення соціальних стандартів, пенсій та інших виплат. І цинізм, який ми вчора з вами бачили, просто зашкалює. Придумали купу брехливих версій, чому вони не голосують. Версія брехлива номер один, що начебто кошти збираються конфіскувати без рішення суду. Це неправда. Закон передбачає двохрівневу, а саме першу інстанцію апеляційний суд, процедуру вилучення цих коштів. Пункт другий. Брехлива теза, що начебто цей закон буде що ці рішення будуть відмінено в Європейському суді з прав людини. Ще одна брехня, тому що подібні закони зараз є в 20 європейських країнах. Коли писався цей закон, за основу брало саме європейське законодавство. І вчора ми неодноразово і в пояснювальній записці це вказано, що закон розроблено згідно рекомендацій Організації Об'єднаних Націй по боротьбі з корупцією, відмиванням коштів. Є вже прецеденти. Італійські, наприклад, де у мафіозі вилучались незаконно здобуті кошти, вони проходили всі судові інстанції, і ЄСПЧ підтверджував рішення італійських судів. Брехня номер три, що цей закон буде розповсюджуватись на всіх. Неправда. Там є три буквально статті Кримінального кодексу, які чітко регламентують. Якщо людина більше, ніж півроку в розшуку, якщо вона не з'являється на допити, тільки тоді запускається ця норма закону. І таких брехливих тез навколо цього закону запускається інформаційний простір безліч. Але хочу сказати, що це пояснюється тільки одним. Всі ці Арбузови, Курченки, Клименки вже мають тут своїх агентів, вони вже розділили ці арештовані кошти між собою, вони вже поділили ці доходи і тільки чекають, щоб правоохоронні органи відвернулись від цієї ситуації і за допомогою корумпованих судів повернуться ці кошти собі назад. Ми, як Комітет оборони і безпеки, ми, як фракція Народного фронту, наголошуємо, що завтра вимагаємо першим питанням порядку денному ставити 4057, і ми доб'ємося того, що цей законопроект буде прийнятий, і ми доб'ємося того, що кошти Януковича та його оточення, вкрадені народу України, будуть повернуті в державний бюджет України. Дякую за увагу.